Ми полюбляємо розповідати своїм знайомим про те, як важко нам працюється, наскільки важкий побут сьогодення. Однак не любимо замислюватись, чому наш побут важкий та чи справді він таким є. За благословенням митрополита Хуського та Виноградівського Марка, регіональна телевізійна компанія «Хуст» сьогодні постарається на прикладі розповісти, що таке самовіддана праця та як вона долає важку рутину. Невтомна праця та повсякденна молитва – таку життєву концепцію має протоїрей Петро Лехман, настоятель храму святих апостолів Петра і Павла села Фонтеняси, Широкий Луг, який мешкає в мальовничому селі Угля, що на Тячівщині. Разом із служінням Богу отець Петро має неабиякий хист до ведення сільського господарства. Позаслужбовий час займаємося розведенням тварин, ну там корови держимо, свині. Індюки, кури, то все розводимо. Ну, якби побутово, то все робимо. Ну, якби після служби треба чимось і зайняти, да, не всідали ж там молитися, треба чимось і зайняти. Апостол Павел каже, що людина має і трудитися. Апостол Павел каже, слова, кого не трудиться, тот не їсть. Ну, що не може їсти, ми трудимося, а треба, людина має так жити, аби своїм життям і ще чомусь комусь могла допомогти. Так, і ми теж, ну, де є, ну, бідний там народ, десь молоко даш, яйця понесеш. От таким, ну, для себе теж, звісно, і в рамках того, що якби жиєш тим, ну, якщо є сім'я, ну, не вистачає з приходу там жити, займаєшся таким господарством. Ну, якби, ну, то треба любити. Якщо людина то любить, значить, вона то буде все розвивати. Коли нормально все, без ніяких пришествий, коли все відбувається, то, значить, тебе то радує. А коли, ну, там вже тварина теж боліє, там всякі в них є теж хвороба, ну, то маленько так людину вже і, якби, і смущає, ну, так і роз, ну, якби, ну, треба трудитися. У мене моя бабка була ветеринарний лікар. Вона теж так любила всю худобу, і так, я знаю, то мені це передало теж так, що так ми то тим займаємося. Ну і в мене така була історія, у 2017 році я переніс інсульт, хвороба така була. От мені врачі сказали, що треба кожен день заходити у фітнес-зал, руки розробляти, ну там то хвороба була, повредила моє здоров'я чуть. І лікарі сказав, що треба кожен день ходити в фітнес-зал. Я собі так подумав, що ліпше завести господарство, і то фітнес-зал вдома, і ще й прибуток буде. Така праця, каже священник, допомагає йому краще пізнавати життя своєї громади та прихожан. Вона дисциплінує, а головне для нього, вона стала активною реабілітацією після хвороби. Сьогодні перелічити всі роботи, якими він та його сім'я займається, досить важко. Він тримає і корів, і свиней, розводить птицю та порається на городі. Однак все це він гармонійно поєднує з головним своїм покликанням – бути священником. Наштовхнула мене владикова мандія. Я коли був, ну, моя мечта була бути врачом. Я вже поступив був на врача вчитися в Ужгороді. На стійка, де я живу, владика Марк, наш правичий архієрей, у нас є тільки капличка така. На Василя Великого то було, він приходив освіжати капличку. Ну, коли владика зайшов в храм, я збоку стояв, ще я, ну, десь малим, коли я був, десь були потягом бути священником. Ну, то так у глибині десь душі, але треба було когось потолкнути. У нас в нашій родині, вообще, в першому роду я перший священник, що не було, і нікого мене не було наставити. Ну, і тільки тут прийшов момент, іменно то призвання було. От коли зайшов владика, на нього мантію дали, я так зо мною щось таке твориться непонятне. Всередині почало щось той крутитися. Владика послужив літургію, проповідь казав. І після його проповіді я казав, кажу, йду в семінарію, хочу бути священником. І так поступив у семінарію, в Почаївську лавру, 4 роки повчився, і на 4-му році прийняв сан священника. Якраз вчора було 8 років вже, як я в сані священника. Протоїрей Петро Лехман любить говорити, що священник повинен бути і добрим господарем. Адже священнослужитель, особливо у сільській місцевості, стає прикладом для наслідування. І дійсно, така самовіддана праця надихає.